Унитаз як нова руська мечта. Байден в Мінську. Московський час о 17:30. Президент США відвідав Польщу. Значить, Путін відвідав Валізу. Майже рік, як ми змінили назву програми на Байрактар Ньюс. І ми впевнені, що цього року змінимо назву знову. Змінимо на Перемога Ньюс. Полетіли байрактарчики? Полетіли. Байрактар Ньюс. Рік. Рік триває триденна операція. За цей рік Росія нарешті стала з колін, аби лягти в повний зріст. Смотрите, все пустые полки, обалдеть. Ничего нет. С полок начали разметать даже средства женской гигиены. Голодать! За Путина! Ограничение не более 5 штук в одни руки. Смотри. Память о Сэдди Горе купили. Новенькую машину. Такую помощь передали сюда, да, на Донбасс. Да. Газ в семью Румянцевых был проведен. Капуста, картофель, морковь, свекла, лук. Дров привезли. Немножко. І як взагалі таку потужну країну поставити на коліна? На коліна важко. А ось навпочіпки запросто. ЄС припиняє постачання унітазів, біде, зливних бачків та сантехніки до Оркостату. Якщо раніше росіяни тільки в селах ходили в дірку в землі, то тепер будуть ходити в дірку навіть в квартирі. У виграші лише той, хто живе на останньому поверсі. Вже найближчим часом на Росії унітаз стане таким дефіцитом, що його будуть ставити у серванти як прикрасу і діставати тільки по великому святу. Сральне ембарго сильно вдарило і по військовому комплексу РФ. Через відсутність унітазів знадобиться залишити російську армію ще й без касок. А ось Пригожину пощастило, у нього хоча б обличчя Гіркіна є. Незабаром на Росії залишиться тільки два види туалетів. Дерев'яний, що дуже патріотично, адже теж може дістатись від діда та... Поле! Русское поле! Ми розуміємо, що для багатьох росіян ця новина пройде повз них. Бо вони і до цього моменту не знали, що таке унітаз та тим паче біде. Але тепер унітаз буде такий цінний, що за нього варто боротися навіть під час розлучення. Кому з батьків пощастить більше, забирає унітаз. Кому менше? Дітей. Нарешті таки під'їхали персональні санкції проти Аліни Кабай. Американська фармкомпанія більше не постачає Віагру на Росію. Засуло! Іншими словами, плешивому тепер треба піднімати не тільки Росію з колін, але і пісні росіян. Санкції сильно вдарили у пахову область Мордора. Тож, звісно, на Росії скоро презентують аналоговнітну Віагру. Але вона буде діяти за принципом руської рулетки. Стане або нога, або якийсь палець. Або взагалі у самої Кабаєвої. Ти не міг то якось об'єднити в один? Як то кажуть, як Віагру назвеш, так і стояти. Припускаємо, що буде щось на кшталт своєго і бросаємо. Або стоїть і точка. Російський аналог можна буде використовувати також і для загоєння синців. Тому що він розроблявся для сексу саме у російській сім'ї. Цікаво, а в Ірані є така віагра, щоб її в Росію постачати? Ну, може, є. Така погано працююча, дуже галаслива, і треба по 15-20 штук відразу. Отже, росіянці, починайте примотувати до свого господарства олівець скотчем. Або магнітна пуза та клеї, залізна стружка на статевий орган. Поки що ваш лідер не придумав, як підняти російську економіку. Я вирішив лізнути американців в одне місце. В болотах набирає популярність новий челендж. Ті, хто кричав на камеру, що візьме Київ за 3 дні, починають на камеру скиглити. Здравствуйте, ми з Татарстана. Ми громадяни Калининградської області. З міста Омська. Ми мобілізовані з Оренбургської області.
местному руководству до нас нету дела. Мы не подготовлены к штурму. Командование наше находится далеко от нас. После нескольких выездов на полигон с нас стали требовать деньги на бензин. Щоб ви не витрачали час на перегляд усіх таких роликів, ми зібрали основні тези в один ролик. Ми – Псковська віддільна мотострілкова бригада. Віддільна, тому що ракета і «Хаммер» нас навсегда відділили від основної мотострілкової бригади. Одні ребята, значить, погибли від сильного холоду, другі – від голоду. Одних ми розділи, других поїли, як-то держимся. Взагалі тут жопа. Холодно. Жрем червей. Моемся дождем. Спим на земле. Укрываемся снегом. Но все равно лучше, чем дома в Уфе. У нас нет боеприпасов, а горло уже болит кричать тра-та-та. Особенно из танка. Из оружия только большой указательный пальцы, который можно сложить в пистолет. А эту фразу я читаю с бронепластины нашего бронежилета. Можно как-то более надежные пластины нам поставлять? Хотя бы целую пачку бумаги давать? Ну а вообще, ну не все так плохо. Например, погода тут отличная. Ребята, ну наши сослуживцы, все хорошие, командиры, супер. Вооружение у нас лучшее в мире. Уже неделю просим хоть какого-то врача. Он контузило вот человека. Ну помрет же, не приходя в сознание. Вчера ходили в плен покушать, так, ну, типа, нас отпустили, и теперь ждут с подкрепления. Заплатили за прошлый месяц нормально, хорошо. Теперь надо понять, где можно обменять 10 килограмм шишек на рубли. Нам, в общем, пообещали, что, ну, вот, скоро совсем отвезут на территорию России. Но потом приехала только одна, что-то грузовая машина, и что-то стоит, ждет чего-то. Хотим передать большое спасибо Игорю Гиркину. Благодаря Игорю Ивановичу, значит, мы научились ныть. Да, еще, я в общем, так до конца не разобрался, что надо сделать, чтобы моей семье дали ладу белую. Фу! В житті росіянина за чорною смугою завжди йде біла. Сім'ї утилізованого окупанта замість нього дали пачку пельменів. Російські можновладці не вважають це принизливим, бо пачка все ж таки була велика. Я б навіть півпачки відсипав назад. Цікаво, як москалі вирішили, що пельмені – це гідна виплата? А давайте за погибшого тувінця дадім кілограм пельменів. Ти чого? Это же наш защитник от НАТО. А если два? А два пойдет. Пойдет. Звичайно, пойдет, бо якщо твій син окупант, у нього небагато переваг перед пельменем. А якщо пельмені зі сметана, то шансів взагалі нуль. Ну, по-перше, пельмені краще, ніж син орк, тому що пельмені не приріжуть тебе під час побутової сварки. Пельмені все життя дарують приємні спогади. Син окупант – тимчасові. Пельмені не треба відправляти до школи. На відміну від сина дебіла, пельмені не вірять у велич Росії. От давайте чесно, якщо мова про типового русака, то пельмені красиві, а син… І лише останній раунд нічийний. І те через 10 хвилин спливає в воді. Еволюція компенсації за чмобіків на болотах вражає. Спочатку біла лада. Потім земля в Криму. Шуба. Пельмені в пакеті. Пакет. Тільки не бийте. Загалом така вона еволюція російського солдата. А ти не знаєш, як ДНРівця від ЛНРівця відрізнити? Ще не зрозуміло, були то справжні пельмені чи ні. Можливо, там всередині навіть не м'ясо, просто тирс. Чого ти взяв? У магазинах Оркостану почали фарбувати оселедець і продавати як червону рибу. О, зараз почнуть виколупувати очі скільки і подавати це на стіл як чорний краб. Чого в них там дохіна? Шишок? Ось будуть з шишок кружечки вирізати, посипати вовною, фарбувати в зелений і говорити «Ето ківі». Ну а щоб
кіл завжди був багатий на свіжі овочі. Давно існує клейонка. Але для росіян вона тепер ще буде і їстівна. Ох, як же ж хочеться взяти стопочку з горілкою. Випити. І закусити оселедцем із присмаком гуачі. Большую от це сплошне солене желе. Рубрика «А що про вусати їбобо? Сьогодні нічого не буде?» Путін, агрофюрер, чекає на Байдена в Мінську, щоб серйозно поговорити про мир в Україні. Ви йому передайте там по своїм каналам, ми його в Мінську готові прийняти. Ні, такий шанс купити білоруський трикотаж Байден точно не прогавить. Серйозно? Не хочеться засмучувати вусатого Мусоліні, але доведеться. Тому що далеко не всі голови держав ведуться на лазню та можливість погодувати шпіца на столі. Приїзд Байдена – це єдиний спосіб для Коленьки побачити літнього чоловіка в свідомості. Та й взагалі, якщо Байден захоче подивитися, як виглядає бананова республіка, він поїде до Венесуели. Воно і ближче, і співрозмовники адекватніше. Але нехай вирішує сам Джо, летіти йому до Лукашенка чи ні. Бо одна справа – дивитися меми в інтернеті, а інша – наживо. Зараз вам покажу, на Білорусь готувалися нападіння. Якось нам зателефонував Джо Байден і попросив вставити в програму пародію Юри Великого. Юро, ми тебе розкусили. Але про всяк випадок перестрахувалися. Байден! Уважаемым тебя назвать не хотим. К тебе обращаемся мы, отряды Путина. Ты что это удумал себе такое? Ай-яй-яй, Байден! Ты думаешь, мы не знаем про твои вот эти наглые выходки? Мы долго терпели, Байден. Когда ты выкрутил все лампочки в нашем подъезде, мы молчали. Когда ты надудолил огромную лужу у нас в лифте, мы терпели. Потому что сами так делали неоднократно, когда не терпели. Даже когда ты, Джозеф, разобрал наш дворовой туалет себе на дрова, мы и это проглотили. Но когда ты приехал в Киев, Байден, это уже окончательно переполнило чашу нашего терпения. Это уже, выражаясь твоим языком, факел-меч. Ой, этот, факел-щит. Как ты мог так поступить? Кто тебе разрешил приезжать туда, Байден? Ты у нас об этом спрашивал, мы тебя спрашиваем. Мы не для того не захватили Киев за 3 дня, чтоб ты сейчас туда приезжал, Байден. У нас не для того ракеты заканчиваются, чтобы ты вот это мог безопасно разгуливать по Киеву со своим зеленским другом, будь ты не Лайден, Байден. Ты что себе, Байден, тут позволяешь, а? Проходимец ты такой. Хотя нет, ты ж в Киев не пришел, ты приехал. Приездимец ты этакий. Даже наш вездесущий Путин не позволяет себе таких вольностей. Хотя, если б он захотел, он бы сел в свой бункер и через пару часов уже был бы там. Но он, Байден, почему-то этого не делает, Байден. Хотя его на Украине все давно уже ждут в любом виде, с распростертыми венками. Или ты, Байден, хочешь, чтоб наш Владимир Владимирович объявил на Украине дебайденизацию? Так он это запросто устроит. Путин такое сделает, калом не помажется. Ой, мало не покажется. Что, Байден, нечего тебе сказать? Молчишь? В НАТО торчишь. Ты смотри на него. Ты с кем это шутить шутки надумал, ёкарный Бабайден? С нашей великой страной? Ядерно-дырявой. Ой, это ядерной державой. В общем, так и знай, Байден, ничего у тебя не получится. Вам нас не сломить, потому что мы сильные духом. И даже в этой помойной яме мы будем сидеть с высоко поднятой головой. Потому что мы знаем, что когда наш всеми любимый Путин наведет порядок во всем мире, он вернется и наведет порядок тут, у нас. На этом и закончим. Все. Гуд Байден, Байден.
24 лютого закінчився рік повномасштабного вторгнення і почався рік нашої перемоги. Але попереду ще дуже багато роботи. Цю роботу ми можемо зробити тільки разом. Кожен на своєму місці. Тому велике прохання до тих, хто не тримає зброю в руках. Ваш кулемет – це совість. Зарядимо його повною обоймою донатів. І починаємо працювати точно в ціль по потребам військових. Не забувайте, що ми боремося один за одного і можемо перемогти тільки таким шляхом. Слава українським воїнам! Слава українській нації! Фортеця Бахмут!